забрати все собі. Сьогодні відбувається боротьба за монополізацію ефірного простору, медіапростору. Сьогодні відбувається боротьба, що темники Медведчука навіть поряд не стоять з тими темниками, які сьогодні роздає адміністрація президента. Хочу вам навести один приклад. Три дні назад адміністрація президента за те, що канал 1+1 дозволяє собі говорити правду, точно так же, як він собі дозволяв говорити правду завжди. Тільки в 2014 році, коли канал, два канали всього, якщо всі забули, я не хочу образити колег там ТРК, Інтер, я все розумію, що була якась політика, але два канали в цій країні під час Революції Гідності показували правду. Це 1+1, тому що така політика і журналістів на каналі, і господарів каналу, акціонерів каналу. Я вам скажу, що акціонери каналу, якби навіть і захотіли, не змогли б поміняти політику журналістів, тому що журналісти на 1+1 незалежні. І Коломойському іноді приходиться з ними дискусувати по 3-4 години, щоб довести свою позицію, вони якщо повірять, вони готові цю позицію якось підтримувати. А якщо ні, ні. Він показував чесні новини. І показував п'ятий канал новини для того, щоб власник цього каналу став сьогодні президентом. Так от сьогодні, всього два канали, так от сьогодні 1+1 продовжує показувати правду. І я хочу, щоб всі канали, я знаю, що журналісти хочуть показувати правду, хоч іноді редактори забороняють. Дана команда адміністрації президента знайти причину і забрати ліцензію в каналах 1+1. До чого доходить сьогодні адміністрація президента? Тому узурпація іде скрізь. А після виходу першого Савіка Шустера, тиждень назад, коли ми про Конституцію тих поки запросили, хоча я після всіх останніх подій дуже погано до них відношуся, до партії Свободи, і відношусь погано ще з того часу, як вони почали брати гроші Вербузова в минулому скликанні. Но навіть після цього поставлено завдання СБУ зробити все, щоб знайти причину і Шустера в країну не пускати. І він це знає. Я вчора з ним говорив після ефіру, я що ви не скажете на ефірі? Ну, я не могу, ну как-то так. Я говорю, а об этом надо говорить. Иначе сегодня вы не расправляетесь с 1+1, завтра с Интером.